Дніпро – очима іноземців. Всім відомо, що до нашого міста приїжджає багато студентів за кордону та просто туристів. Тож ми дізналися, якої думки іноземці про наше Дніпро. Дніпро – beautiful. Дніпро – справді красиве місто, з добрими та щирими людьми. Я навчаюся в медичній академії. Мені подобається рівень освіти та підхід педагогів. It's good, good standard of education, good teachers. Ви знаєте, ми із Китаю, та вообще ми це перший раз ми сиділи в вашому місті, та ми як це таке впечатлення, дуже глибоко у нас. Це город, це красиві і люди, це дружественні к нашим китайським народам. Ваші це люди красиві і дівчатки особливо. О, Дніпро це дуже жодні. Велике місто з досить цікавою архітектурою. Мені подобаються ваші парки. Я люблю там відпочивати. Я вважаю, що Дніпро зазнало великих змін за останні 5 років. Воно стало більш схожим на моє рідне місто. А раніше я жив у Німеччині. Зараз Дніпро рухається у правильному напрямку та намагається бути схожими на міста Європи.